Далі будемо говорити про прекрасне, про мистецтво слова, про поезію. Зараз ви побачите на екрані нашу гостю, Тетяна Домашенко, поетеса у нас у студії. Доброго ранку. Доброго дня, Тетяно. І поки ви будете милуватися цією неймовірною красою, я вам прочитаю наступний матеріал. Значить, наша гостя видала 4 власних поетичні збірки. Не 4, 8. Ось, 8, 8, так, 8. Що це за старіла інформація? Друкувалася в різних часописах вітчизняних, зарубіжних, в Австралії, в США. І переклади також є творчості на італійську мову. Так, багато публікацій у різних українських часописах. Перша поетична збірка «Калинове намисто» вийшла у 2000 році. Так, у видавництві «Каменяр Львів» наступні 3 збірки: «Озовітесь, мати кличе», «Дві дороги» та так, «Дві дороги», «Ода батьківській хаті» вийшли у видавництві «Духовна вісь». І 21 лютого 2014-го пані Тетяна Домашенко вперше полеглих учасників Євромайдану назвала Небесною Сотнею у вірші «Небесна Сотня воїнів Майдану». Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Знаєте, одразу запитання. Давайте підсумуємо. Ви сказали, скільки у вас вже років? Це видавництво моє 8 років. 10 років. Господи. Не переживайте, все 20 добре. Років. 20 років. 20 років вже займаємося видавництвом. То 8 книг. І найцікавіше те, що ось саме з цієї збірочки все розпочалося. Так. Це просто для мене Дмитро Сапіга, директор видавництва «Каменьор». Угу. Я його вважаю своїм хрещеним батьком. Це він мене благословив на творчу таку діяльність і видавничу діяльність. Ага. Анна Семенюк, мама хрещена, тому що вона була спонсором з її першої книжечки моєї. І ви сказали, що ці книжки розлетілися по всьому світу. Ці книжки, вони видавалися дуже багато, перевидавалось дуже багато разів. І я приїжджаю у Львів, стою на цьому на вокзалі. О, пані Тетяна, я кажу, а ми вашу книжку продаємо. Ого. Купували книгу у Каменярі, купували просто, бо там вона дешевша, і продавали по електричках. Це було таке диво. Дякую Дмитру Сапізі за це. Це такий доленосний момент. Так, і потім вона де ми тільки не дарували. Ми її роздарували на світових конгресах із Анною Семенюк. Її книжка «Демографічна ситуація в Україні». Вона дослідник була. І то такі дві книжечки літали по всьому світу. Так. Ось. А ви в руках тримаєте ще також? Ой, оце цікаво. Моя 8-ма книга. Ви так. Сказали 4. То ви помилилися, бо я не знаю, де та інформація. Не встигають за моїми. Ми не встигаємо за вами, бачите? Ну, ви не стільки активна. Я не поновлюю цих своїх інформацію не відновлюю. Там треба було ж дописати. А ми допишемо. Ми перепишемо. Ну, щоб уже було достовірно. Хоч ви допишіть уже, хоч хай допише. Дивіться. Значить, це перша. Так. І не моє видавництво. Моє видавництво, це моє перше таке болюче видання. Я перша ліпила, господи, прости, що кажу, так ліпила дійсно цю книжечку сама, не маючи ніякого досвіду в видавничій справі, нічого не маючи, ліплю цю книжечку. Придумала так, щоб обкладинка була моєї подруги вишивальниці Ніни Іпатій. Оце її, до речі, це її роботи. Ручна робота. Можна потримати, бо це яка ніжна, навіть на дотик. Послухайте, на вістря голки впали небеса, так. На вістрі голки вся земна краса. Крізь вушко голки долю перелю, пересумую в серці відбілю. Ой, біло-біло ниточку вела, красу і сонце в полотно вплела. Краплини сонця чи гірка сльоза, білі віконця доля виріза. Клас. Клубочок білий меншає щодня, мережечка густішає щомиті, у голки й нитки доленька одна, свою стежину біло-біло шити. І ось Ніна біло-біло шила, і я думаю, як же зробити цей орнамент. Я попросила, кажу, давайте, Ніна, дай мені кусочок з твого узору. Вона дала мені, і ми сфотографували отакою, оце так вийшла така обкладина. О, а можна я подивлюсь? Оце я така придумала сама, я не знаю, чи так роблять, чи ні. Бачите, роблять все, що душі бажається. Бо я не знаю, як правильно робити. Тому я робила так, як я собі уявляю. Ось знаєте, тут одразу, якщо ви кажете про те, що ви не знаєте, як правильно робити, але робили, дивіться вже, які у вас здобутки. Вже ось нам не вистачає місця показати ці ваші книжки. І от у мене найцікавіше запитання. Ось дивіться, чи пам'ятаєте ви, от коли вам вперше прийшло ось те, як написати, як створити ту саму риму, коли це було? Я б розказала, так я боюся, що багато часу займе, мені хочеться багато розказати. А давайте ми будемо саме поступово. Ми так дивіться, це дійсно, що я не знала, що я можу писати вірші.
в п'ятому класі, я швидко розкажу, вчителька російської мови, директор школи була в Рокиті, в моїй рідній, там, де я народилась, на Полтавщині, задала завдання додому написати вірш про зиму. А я думала, що я не напишу, я взялась, списала з книжки «Родна я річ», тьотя мені привезла з Харкова, тьотя Оля. А потім вчителька года і каже, ага, ти, Гриша, списав із «Піонерської правди», а ти з «Зорьки», а ти там. Читає, а це видно, що дитина сама написала, 5. А я ж не призналася. Прийшла додому, залізла на піч, у нас піч така була, віконечко маленьке на пічі, сніг іде, і я пишу перший російською мовою, бо це вчителька задала російською мовою. Це мій перший вірш був і єдиний на російською мовою. І єдиний? І єдиний, я більше не писала ніколи. А потім на українську як перейшла? Я взагалі не вмію писати російською, це те, що задали, бо так треба було на урок виконати. І от так почала писати вірш. Боже, як гарно, приходжу з школи, голодно, я залазу на піч, ноги під подушку, у віконечко дивлюся, сніг іде, і пишу собі вірші. Оце так почалися мої вірші. І дуже так гарно, а тоді мама мені все каже, ти як твій дядько Кругляк, мамин брат письменник. Тобто у вас є в роду письменники? Ну, дядько, мамин брат Юрій Кругляк, це мамин по... Його мама і моєї мами мама – рідні сестри. І документи моєї бабусі, та й маминої мами згоріли, а дядькові документи збереглися, і написано було в паспорті «Марія, дочка Зака». То я тепер знаю, що і моя бабуся – дочка Козака, бо вони рідні сестри. А дивіться, все ж таки цікаво, от… Тематика і назва вашої першої книжечки – це «Клонована миска». Калина, слухайте, ну це ж, ну як його не розказати. Я поїхала у Львів, в мене там була зустріч Союзу українок. І мені кажуть, я читаю свої вірші, а мені кажуть, дайте нам свою книжку. Та нема в мене книжки, та як нема? Якісь там публікації були у газеті колись, Зірка Андрюс надрукувала, там кілька віршиків. І вони кажуть, продиктуй на диктофон. Я на диктофон вже по відходить, я на диктофон щось їм надиктувала, ми щось для себе видамо. Ну, думаю, як для себе, «Тумани над вишнями» так була назва тієї публікації в газеті, «Тумани над вишнями». Ну, ми так називемо таку збірочку. Я приїхала додому, думаю, такі ж «Тумани над вишнями», там патріотична сама, я їм надиктувала патріотичну, не лірику. Думаю, от тебе «Калинове мисто» назвали. Вони пішли до Дмитра Сапіги, він подивився на ці вірші і дав назву «Калинове мисто». Просто в мене виникає питання, коли «Калинове мисто», коли це ж взагалі символ України? Так. Ось. Так, от. Для мене це «Калина», я не знаю, мене ж прозвали «Калинова муза». Вау! Ось, мене прозвали «Калинова муза», я ще й про цей вірш написала. Так. Що мене так, оце Ліда Сибрі із Багачки, з моєї рідної, назвала мене, і я тут у першому розділі так і писала, що мене прозвали «Калинова муза». Тут такий є цей вірш мій, «Калинова муза». Давайте я знайду, а ви розкажіть поки що про духовну лірику. Що це таке духовна лірика? Оце ж у цій збірочці більше духовної лірики. У мене зараз, мабуть, буде вже ціла збірка просто духовної лірики. Ну, я її просто не відрізняю, духовно-патріотична вона, тому що в мене Бог і Україна понад усе. Я з тим гаслом пройшла і Майдан, і все. Не Україна, а Бог і Україна, тому що це гасло Степана Бандери було Бог і Україна понад усе. А трошки змінили його, ну, не змінили, а скоротили Україна понад усе. Але правильно, Бог і Україна понад усе. І тому це я вважаю духовно-патріотична. Ну от, наприклад, ой, це я сюди поклала такий вірш, який був на другу, ну як це не розказати, дивіться. Вірш на першу сторінку, це був 2011-12 номер журналу «Київ», 2000 рік. Ух ти! Це журнал «Київ», вірш на першу сторінку. Кому наш гімн не подобає? Хоч 300 гімнів напишіть. Хоч 300 гімнів напишіть. Коли був конкурс оголошений на кращий текст гімну? Та це взагалі історія ціла. Ого! Ну то я, не знаю, чи я ж встигну вам це розказати. Це було оголошення в газеті «Голос України» на кращий текст гімну. І я чуть не написала гімн України. Тобто ви могли? Та слухайте, та почекайте, я розкажу, як це було.
Так. А ну. Я ж думаю, що хто ж напише краще, як не патріотка Тетяна Тимошенко. Ага. Треба ж гімн писати. Раз таке оголошення, то треба ж написати. Я ходила, думала, не приходить жодне слово голоду. Думаю, що ж це таке? Угу. Чи я вже не буду писати віршів? Ну, жодний рядок не приходить, так, щоб гімн написати. А тоді читаю статтю у Полтавській думці. До речі, Полтавська думка мене найперша друкувала. Ще 90-ті, початок 90-х, ніде не друкувала Полтавська думка. Там угу. Царство Небесне Олександр Кулик був редактором, і Ганна Дениско була секретарем. Вони друкували всі мої патріотичні вірші. І от стаття Ганни Дениско в цій газеті під назвою, бо написали гімн Полтави, такий не дуже доречний, вона написала таку розгромну статтю «Нашим гімнотворцям». О-о-о. Я як читаю ту статтю, думаю, це про мене, бо я ж хочу гімн написати. Ага. Я пишу листа туди на редакцію. Прошу взяти на конкурс на кращий текст гімну України «Ще не мерла Україна». І пишу їм вірш. Кому наш гімн не до вподоби? Кому слова його нудні? Чи, може, українофоби? Чи зайди душами брудні, напишуть краще і сучасно, щоб відчувалась їхня суть? І заспівають все прекрасно, нову ідею закладуть, щоб не було там духу неньки, їх ще не вмерла аж бісить. Пророцтво, згинуть воріженьки, їм не дає спокійно жить. Ну як це згинуть, що за жарти? Ми в Україні вже свої, в руках у нас козирні карти, тут ми тузи і королі. Так, воріженьки не дрімають, у них натура, бач, така. Все знак питання підставляють до гімну першого рядка. Бо той рядок своєю суттю оголить істину, як є, і знак в кінці, як правосуддя, відмірить кожному своє. Угу. Хто хоче сам себе впізнати, поставте знак в кінці рядка. Як оте ще вам вимовляти, ото й натура у вас така. Ще сонце сходить після ночі, і на орбіті ще земля. Ще хтось здіймає вгору очі, в молитві Бога прославля. І ще живі і син, і мати, і крик народжень чує світ. Ще квітнуть мальви біля хати, ще не зів'яв калини цвіт. І я скажу вам при нагоді, хоч 300 гімнів напишіть. Та ще не вмерла у народі, уже нічим не заглушить. І ось прийшла мені відповідь, що вашого вірша отримано, що вашого листа отримано. І потім через кілька часу прийняли гімн «Ще не вмерла Україна» і змінили тільки одну букву «Ще не вмерла України». Дивіться, знаєте, я дивлюсь на вас, у нас сьогодні така унікальна можливість, все ж таки, є в ранковому ефірі, трішки повернутися до етнічності, все ж таки. Знаєте, на сьогоднішній день ти рідко зустрінеш серед сучасних людей, ну там, серед молоді до 30, наприклад, років, які так настільки захоплюються поезією. Тобто, у нас зараз там є месенджери, є соціальні мережі, а я так розумію, що саме написання віршів і поезії, були ж певні групування навіть поетів, які збиралися, читали одне одному свої такі ось надбання, що це як певний вид вашого спілкування, як певний, можливо, як певне хобі. Тобто у нас зараз такого немає. Що для вас? Ну, от є воно поезія? Було, колись і були літоб'єднання. Я ж починала в Полтаві, коли навчалася. Я закінчила перша спеціальність мене агроном плодовичівник, Полтавський технікум сільськогосподарський, а потім Харківський університет. І коли я навчалася в Полтаві в 70-х, 74-й рік, я ходила в літературну студію. Там її вів тоді Олександр Чуча, поет. І тоді ще приходив цей, господи, наш гуморист полтавський, Ковінька. Він тоді приходив, виступав на наших об'єднаннях. Можна я фразу скажу, як він казав? Він гуморист, каже, гумор, товариші, це коли тобі здолику дулю покажуть. А сатира, коли під самісінький ніс. Це його такий вислів. Чим відрізняється гумор від сатири? Так. Пані Тетяно, хочеться, от я знайшов ось цей рядок, там, де Калинова муза вишукала. Ага. Ви зачитаєте чи мені зачитати? Та це Олена, зачитати. Олена Цебрій, писала. Так. Написала, але, а я тоді написала вірш «Калинова муза». «Калинова муза» вірш. У мене вірш, там цілий розділ «Калинова так, муза». Так, я зрозумів. І там вірш. Та я вже не буду читати, і так зрозуміла. Ні, ну давайте на завершення «Калинова муза». Вже, та не завершення, я ще нічого не сказала вам. У нас буде привід ще для однієї зустрічі. Щоб ми саме все ж таки сіли і розібралися з новими поезіями. Ну, так давайте хоч книжки назву, які ж ви... Давайте покажемо глядачам. Покажіть же книги. Значить, так, ось дивіться. Я вже тоді показувала. Так, перша, це друга.
Це третя дві дороги. Де четверта моя? Вона оцих Небесна Сотня вийшло, їх аж ось скільки, так дивіться. Ага. Це було 14-й рік. Так, перше було видано, перше про всіх небес, про всіх героїв Небесної Сотні мої дослідження. Ми ж там із упорядником робили про кожного. Коротка довідка. Кожного, коротка біографічна довідка про кожного. І потім вже, дивіться, оце була перша, це друга, а це дві в одній. Ось вони. Оце вона, дивіться, так? Оце дві в одній. Оце, ага. Оце така красивенна книжка. Мені так дуже хотілося, щоб була красива книжка. Ну, як же вам не показати, тут же ж люди, які мені допомогли. Полтавці мої ріднесенькі. Ось вони. Ось так, подружжя. Так, друзі, будь ласка, увага, зараз я покажу оце на цю камеру, мені... щоб так. Ой, ну, прочитайте, бачку. Давайте, прочитаю. Що? Прочитайте. Так. Подружжя Валерій та Лариса Колій. Я щиро вдячний цій славній родині справжніх патріотів України за моральну і фінансову підтримку. Саме завдяки їм та багатьом іншим небайдужим серцям ця книга виходить у світ. Так, кого ми ще не показали? Ну, та це тут все благословіння на цю книгу. Угу. Дивіться, благословіння на книгу дали церква, ось, Блаженніший Святослав і Автокефальна. Так, ми також... Мають благословіння. Ага. Святослав Шевчук, Ігор Ісіченко, наша церква, отець Олександр і отець Володимир. Так, давайте по черзі покажемо. Ось, будь ласка, так, ну, це... друзі. Ось, так, і ось благословення на книгу, написані від руки. Ага. Так. Потім ми гортаємо. Так, ну це ми вже казали про подружжя, яке допомогло, а там же ж далі ще є фотографії. Тут є фотографії, як я з цією книгою, з цією об'їздили ми з Інною Андріяш у зону АТО. Багато подарували. Або ця книга завдяки спонсору. Ой, Олександру Тигову, 10 тисяч тираж вийшов. Ого. Наш, це буде найбільше ваш тираж? І Свято-Петрівська. Свято-Петрівському. Оце ж йому так. Пам'ятник. Ось дивіться, цьому Сергію Табалі. Це наймолодший із Небесної Сотні, а це так. Наймолодший кібор. Ось. Так, це, ось, друзі. І у Свято-Петрівську цей пам'ятник. Дякуючи Олександру Тигову, оцієї книжки 10 тисяч вийшло. І теж розлетілася по всьому світу. Знаєш, мені здається, нам зараз потрібно трішечки буде перерватися, щоб ми з вами все ж таки до кінця ви нам ще розповіли всі ці моменти, щоб ви нам змогли показати всі ось ці книжки зараз. Ми хочемо ще більше з Максимом зараз заглибитися, але щоб наші глядачі мали змогу трішечки відпочити, щоб потім повернутися до нашого ранкового шоу, а ми з вами зараз ще поговоримо і все ж таки хочемо... А ми ще щось скажемо? Так, ми давайте ми скажемо на завершення від вас, як від поетеси, що, можливо, нам чогось очікувати от якісь від вас. Рядки, або, так, які рядки. Ви хотіли донести до всієї України. Знаю вже, що. Я живу на Господню дотацію, милосердя у Бога прошу. Я валюті своїй конвертацію словом пісні в банк запишу. В банку неба немає інфляції, і ніхто не окраде його. Там вершиться душі презентація, в ньому золото серця мого. То я ж не сказала ще про моїх батьків. Сьогодні якраз річниця, 28 вересня, річниця смерті моєї мами. 28 вересня помер дядько мій, Юрій Кудяк, письменник. І 28 вересня якраз помер Остап Вишня. Я вибачаюся, їм... медаль якась. Ага, це нагороджується за гідність та патріотизм. Це ваша медаль, так? Це моя медаль. Друзі, я не можу це не показати, це будь ласка. Так, будь ласочка, ось медаль. Так, а це ж переможець конкурсу «Шевченко єднає народи», моя авторська програма. Ого. В минулому році. Так. А ось дивіться, скільки в мене було, я ж коли на Майдані була, там в профспілках реєструвалася. Щоб потрапити, виступити на сцену, треба було там зареєструватися. І оце скільки я разів там реєструвалася, але жодного разу мене по цьому не пустили. Коли я один раз із Тарасом Компанійченком виступила, тоді Нещук казав, ага, ось пані Тетяно, запомніть, пауза. І оце це Євген Нещук, так? Колишній міністр культури. Так, Євген Нещук був там, мене присвята йому є.
Боже, щось я так говорила, нічого не сказала. Ні, пані Тетяночко, ми вам насправді дуже сильно вдячні за те, що ви розпочали ранок у нашій компанії. Ми просто розуміємо, що і нам вже ефірний час закінчується, тому ми просто змушені вже попрощатися. Давайте останнє слово і переходимо на рекламу. Видавництво «Духовна вість», ось вийшла книга про патріарха Володимира. Так. Зараз вона є в мене в реалізації. Це син патріарха Володимира Романюка, який похований біля Софії Київської. Син Тарас написав спогади про батька. Так, ми зрозуміли. Пані Тетяночко, дуже дякуємо за те, що дозволили нам доторкнутися до вашої творчості, до мистецтва, до поезії такої прекрасної, до таких рядків. Нам не вистачає ефірного часу, щоб все осягнути. Підписуємося на YouTube-канал «Правда тут», ставимо лайк і пишемо приємний коментар. І не забуваємо, мене звати Макс Сервін. А мене звати Ангеліна Таран, і ми дякуємо вам, що ви завжди разом з нами. Обіцяємо вам, що контент буде і надалі найцікавішим, а гості – найунікальнішими. Тому залишайте вподобайки.